Привіт! Сьогодні готуємо ліниві вареники з картоплею. Всього за 20 гривень. Відварюємо картопельку, насипаємо масилко, яєчко, мукицю. Робимо тісто. Насипанькаємо мукиці, переміщаємо наше тісто, розкачуємо, нарізанькаємо, переміщаємо, формуємо ковбаску. 1, 2, 3. Формуємо наші варенички. Дивіться, що вийшло. Переміщаємо в каструльку, відварюємо, робимо зажарочку, смажимо, переміщаємо, сметашка, зажарочка і готово.